Мої вітання глядачам телекомпанії ATV. В ефірі «Об'єктив. Підсумки тижня». Володимир Шульга більше не губернатор. Указ про це підписав президент України. Іменем героїв. У Сумах відкрили пам'ятну дошку Олександру Аніщенку та назвали школу на честь Олексія Братушки. Із зони АТО до стін вишу. СНАУ пропонує соціальну адаптацію учасників бойових дій. Хліб буде. На Сумщині вистачає зерна, аби гарантувати продовольчу безпеку. 100 кращих товарів Сумщини. На виставку з'їхалися виробники з усієї області. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів ATV. Володимир Шульга більше не губернатор Сумщини. 16 вересня його було звільнено указом президента України. Володимир Петрович Шульга був призначений головою Сумської облдержадміністрації у березні цього року. Тоді він змінив на посаді послідовника Юрія Чмиря Ігоря Яговдика. Пан Шульга досі лишається народним депутатом і збирається балотуватися у нардепи 26 жовтня. Виконувач обов'язків губернатора Віктор Чернявський у п'ятницю в присутності сумських активістів, що вимагали люстрації, написав заяву про звільнення. Лікуватися в Сумах стало зручніше. В районі Баранівки на Доватора відкрили нову амбулаторію сімейної медицини. Відтепер медичну допомогу тамтешні мешканці отримуватимуть на місці. Зводити ці стіни почали ще 10 років тому. Та довести справу до кінця змогли лише зараз. Весь цей час жителі Баранівки чекали відкриття власної амбулаторії. Відтепер більше 5 000 людей отримуватимуть медичну допомогу під боком. По второму поліклініку їздили, і далі було цього, а тепер просто дуже раді. У мене сахарний діабет, і я тут, може, інсулін буду отримати. Хорошо, красиво зроблено, все, будемо тепер близько ходити по пелюрі. Приймати пацієнтів уже почали. В амбулаторії працює маніпуляційний кабінет, електрокардіограф, аптека. Ще в 2005-му на будівництво будівлі виділили 4,5 мільйони гривень. Аби оживити завмерлі стіни, знадобилося ще майже 400 тисяч. Виділено 370 тисяч гривень і проведені внутрішні роботи, заміна дверей, упорядкування території. І ми маємо логічне завершення. Вже амбулаторія почала працювати, є тут пацієнти, є лікарі, є медичні сестри. На сьогоднішній день в даному закладі працює 2 лікаря загальної практики сімейної медицини, посад 4. І так сумським медикам додалося вакансій. Більше того, на молоду пару сімейних лікарів чекає двокімнатна квартира у цьому ж приміщенні. Мер, у свою чергу, обіцяє вирішити транспортне питання. По-перше, треба виділити сюди автомобіль швидкої допомоги. По-друге, треба також сімейним лікарям легкової автомобілі. Ми сьогодні також це розглядали. Я думаю, що ми розглянемо з гаражу міської ради, буде якийсь невеличкий автомобіль, але виділений, щоб могли все ж таки по приватному сектору віддалені місця проїхати на автомобілі. На другому поверсі відділення розмістили денний стаціонар на 6 ліжок. Втім, щоб всі можливості закладу працювали на повну потужність, треба час, спеціалісти і знову-таки кошти. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, ATV. З катертиною дорога. У Сумах ремонтують двори та проїзди до них. Не забувають і про капітальний ремонт шляхів. За 3 місяці вже мають результат. Що зробили та чого прагнуть – далі в сюжеті. Галина Григорівна живе в будинку на Ковпака вже більше 20 років. Каже, за цей час у дворі кіт не валявся. Уже скільки років ми обращалися за допомогою про ремонт доріг, ніяких здвигів не було. А зараз, будь ласка, ви бачите самі. Дорогу і тротуари ремонтують, територію облаштовують. За останні 2 місяці в Сумах з'явилося 8 відновлених дворів, які обійшлися бюджету у 6 мільйонів гривень. Ще 4 дороблюють. Двори, тротуари, газони, під'їзди, дитячі майданчики і так далі. Що таке газони, ви зараз побачите на Прокоф'єва.
там, де робиться дорога, там і тротуар, там одразу завозиться чорнозьом, все розрівнюється, садяться, будемо садити по осені дерева, тобто від початку до кінця. Вдалися навіть до експерименту. На Прокоф'єва замість асфальту кладуть плитку. Роботу виконали наполовину, а двір уже не впізнати, бо встановили новий спортивний майданчик та насаджують зелень. Ми привезли землю, ми її плануємо, даємо необхідний інструмент, ну з людьми ми вже тут спілкуємося. Привозимо траву і всі дружно її садимо. Що це дає? Це дає те, що вони потім ухажують за цим. Якщо плитка вдало перезимує, таких дворів у Сумах побільшає, бо і гарніше, і дешевше. Своїм очам поки не вірять тутешні мешканці, бо про таке навіть не мріяли. Подивіться, які в нас тротуари, пліткою виложив. Він для водіїв, щоб машини не билися, він зробив проїжджу частину. Ми дуже вдячні. Зараз підрядники завершують внутрішньоквартальний проїзд на Ковпака до 22-ї школи. У найближчих планах – вулиця Гамалія та Першотравнева. Триває і капітальний ремонт доріг. На 90% сделали капитальный ремонт улицы Баумана, дошли до центра занятости. Вот, на следующей неделе приступаем опять, продолжение пойдет, будем устанавливать борт. Это между центром занятости и частным сектором, выходим на улицу Красногвардейскую. И практически в полном объеме закончили работы по капитальному ремонту улицы Линейной. Міська влада планує оновити всі двори та дороги у Сумах. Обрали шлях від околиць до середмістя. Ми йдемо з усіх напрямків. Сьогодні це буде Черєпіна, сьогодні це Кульська, сьогодні це Прокоф'єва, сьогодні це Схіміка, також будемо починати. І йдемо ми всі до центру. І ми хочемо зробити таким чином, щоб коли ми зробимо всі дороги, то в центрі біля фонтану садко зустрічаються всі асфальтоукладчики, всі катки, вся техніка. Ми зробимо там велику зустріч. Всю роботу розпланувала на 3 роки. Невдовзі на муніципальному інформаційному порталі має з'явитися графік ремонтів, де кожен зможе побачити, коли наведуть лад у його дворі. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Список «Батьківщини» вперше за часи участі у виборах очолила не лідер партії Юлія Тимошенко. Номером 1 вона поступилася людині, яка є символом боротьби за Україну – льотчиці Надії Савченко. Крім того, перша десятка виборного списку складається практично з нових облич – молодих людей з європейською освітою. ВО «Батьківщина» перезавантажила себе, представила нову команду, нову програму і заявила – Україна переможе. На 13-му з'їзді Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» майже 200 делегатів – дипломати європейських країн, священики, команда грузинських реформаторів. На з'їзді затверджують передвиборчу програму і кандидатів у нардепи від партії. Лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко заявляє, вони починають новий шлях. Команда змогла переосмислити всю попередню роботу, зробити висновки з усіх прорахунків, оновитися і стати сильнішою. В свою програму партії взяли весь кращий досвід світу і тепер мають з ким йти далі і що робити в боротьбі за Україну. Ми мусимо йти з вами по шляху дуже радикальних реформ. Ми можемо стати на чолі цих перетворень. Ми маємо великий досвід. Ми знаємо людей, які здатні вести ті чи інші галузі до повного реформування і до реального відродження і становлення. Ми та команда, яка можемо запропонувати Україні план повного перезавантаження. До того ж, однозначно наголошує, Україна не буде рухатися по компасах, розроблених в Кремлі. Натомість максимально посилить армію, боронитиме свою землю до кінця і повний курс на членство в НАТО і ЄС. Тут же проголошує, хто очолить виборчий список «Батьківщини». Перший номер нашого списку, дорогі друзі, це справжній герой України Надія Савченко. Перша десятка виборного списку складається практично з нових облич – молодих людей з європейською освітою. Кожного особисто представляє Юлія Тимошенко. Решту називають поіменно. За партійним списком – мажоритарники від «Батьківщини». Від Сумщини – 6 кандидатів в нардепи – Володимир Шилов, Микола Полілуй, Віктор Лисенко, Віктор Тимошенко, Сергій Гресь, Владислав Бухарєв. Всі також кандидують вперше. «Батьківщина живе з часом. Це нове обличчя, це вимога суспільного життя, це є те, що буде рухати нас вперед. І я хочу також саме, щоб Сумщина рухалася вперед. Тому ми разом з командою нових облич
готові працювати, готові робити все необхідне, щоб люди нам вірили. І саме головне, що Сумщина, вона повинна бути об'єднана вірою і довірою. Дуже хочу вірити, що і цього разу ми зробили правильний вибір, що ми знайшли правильних людей, які працюватимуть в команді на цих виборах, і вони отримують належну підтримку. Партійці підкреслюють, провели повну внутрішню люстрацію. Кожен в Батьківщині усвідомлює високу ступінь власної відповідальності за надану довіру. Я хочу, щоб ви знали, що жоден член партії «Батьківщина» не має індульгенції творити беззаконня, приймати участь в корупції. Нема, незалежно від посади і номера в списку. Ми будемо карати це просто смертельно. Лідер «Батьківщини» в Сумській області Олександр Лисенко по завершенні 13-го партійного з'їзду висловлюється коротко. Для себе ще раз зрозумів одне єдине, те, що я у 2006 році зробив правильний вибір, коли вступив в партію «Батьківщина». «Батьківщина» оновлена і перезавантажена, почала новий шлях. З абсолютною вірою Україна переможе. Леся Мусяченко, Валерій Коваленко, АТВ. Партійці Сумського обласного осередку партії Сергія Тігіпка «Сильна Україна» говорять про політичну слабкість своїх опонентів, які ведуть нечесну передвиборчу боротьбу та навмисно пошкоджують рекламні щити. Сумські сильноукраїнці виступають за демократичну передвиборчу агітацію, тому й вважають далеко не європейськими методи політичних опонентів. В Сумах практично вся вулична агітація із зображеннями лідера партії Сергія Тігіпка заплямована фарбою. Це не тільки в городе Сумы, это и во всех практически областях. Мы это расцениваем как одна из политических сил, которой совершенно не нравится мирный план урегулирования, который провозгласил Сергей Леонидович. А кому это не нравится, это же видно. Потому что даже по краскам, черное и красное, разве вот сумчане не знают, чей это флаг? Партійці говорять, двічі, а то й тричі на тиждень доводиться змінювати вуличну передвиборчу рекламу. При цьому підкреслюють, по відношенню до інших учасників передвиборчого процесу подібного вандалізму не помічали. Сумчани теж говорять, що свою громадянську позицію можна проявляти по-іншому. Тим більше фінансової шкоди від пошкодження бордів зазнають далеко не політики. Я как бы не понаслышке знаю, как ни странно, затраты несет рекламное агентство, которое размещает такого рода рекламу. Вот. Потому что только испортили бигборд, нужно сразу вызывать специальную бригаду, люди ночью должны работать, это специальные затраты. Они ведь не самому политическому лицу приносят ущерб, а именно рекламному агентству, которое согласилось разместить такого рода рекламу. В свою чергу юристи попереджають, якщо збитки перевищують 250 неоподаткованих мінімумів, подібні дії підпадають під статтю Кримінального кодексу України «Навмисне пошкодження чи знищення майна» і тягнуть за собою відповідальність. Можна розглядати як нарушення законодавства? Так, да, можна розглядати, тим більше нарушення уголовного законодавства. Санкція статті передбачає від штрафу до 50 необлагаємих мінімумів доходів громадян до вищої границі санкцій до 3 років лишення свободи. Сильно українці говорять, їхня вулична реклама має право на існування, як і агітаційні матеріали інших політсил. Все бигборды в Сумах мы переклеиваем 2-3 раза в неделю. Но мы этим подчеркиваем, что мы стоим на своем, и лозунг «Мир, экономика». Ольга Галицька, Валерий Коваленко, АТВ. Хліб буде. Аграрії запевняють, на Сумщині вистачає зерна, аби гарантувати продовольчу безпеку. Більше того, має чим ділитися з усією країною. Про цьогорічний врожай, здобутки та ризики – дивіться далі. Аби холодна пора не стала ще й голодною, на Сумщині уважно підраховують, що вдалося зібрати цього року. Цифри поки не остаточні, але аграрії вже задоволені. Врожаї 2014 року б'ють минулорічні на 20%. На хлібоприймальнях області вже майже 300 тисяч тонн зерна. Та якщо з наявністю хліба питань поки немає, ціна на нього турбує. В області є проєкт уже розпорядження про те, що ми плануємо з нашими сільхозвиробниками 157 тисяч тонн продовольчого зерна мати трьохмісячний незнижуваний запас. Це страховий фонд, який даватиме можливість все-таки регулювати в якійсь мірі ціни на продукти харчування, які будуть в цьому році. Загалом на Сумщині планують зібрати більше 3 мільйонів тонн зерна. Цьогорічний врожай відверто радує. Усі культури, окрім гречки, вродили більш щедро, ніж минулого сезону. Ми успішно пройшли жнивну кампанію, зібрали ранні зернові культури –
на площі 6754 гектари ми отримали 63 центнери озимої пшениці, отримали 53 центнери ярого ячменю з кожного гектара і отримали 28 центнерів із гектара озимого ріпаку. Зараз на Сумщині активно прибирають кукурудзу. Якщо зерно 100% залишається в області та країні, то кукурудзу готують на експорт. На сьогоднішній день збираємо при урожайності від 95 до 100 центнерів із гектара. За лікою вазі при вологості 18%, за лікою вазі у нас виходить біля 9 тонн із кожного гектара високоякісного зерна кукурудзи. Після збору культура проходить низку процедур на Степанівському елеваторі, де визначають її сорт, вологість та якість. Ви бачите, 6 ліній потужних по прийомці зерна. На них стоять 4 автовага 60-тонних, одні вага 80-тонні і ваги на відвантаження на машини, які брутто і нітто. Серед ризиків називають цьогорічний посів озимих, бо посушлива погода йому не сприяє. Втім, третину вже посіяли і продовжують далі. А на власні очі, говорять аграрії, побачити та придбати цьогорічний врожай можна буде на продовольчому ярмарку, що відбудеться в Сумах цієї суботи. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Сумщина заявила про свої кращі товари. Цього тижня на виставку з'їхалися товаровиробники з різних районів області. Переможці будуть представляти регіон на всеукраїнській виставці «100 кращих товарів України» в Києві. Скрутно, складно, як ніколи, і все-таки виставка «100 кращих товарів Сумщини» заявляє про своє відкриття. Товаровиробники регіону готові презентувати якість власної продукції, говорять, за конкурентну спроможність і здатність з усією Україною рухатись вперед. Іншого шляху, ніж підвищення якості продукції, ніж перехід на європейські стандарти для того, щоб приймати участь у найбільшому ринку в світі, ринку Європейського Союзу, у нас немає. Урочисте перерізання стрічки і виставка приймає своїх відвідувачів. Малі, середні і великі підприємства об'єднує їх сертифікована якість і готовність тримати свої лідерські позиції. Так, підприємство «Михайлівські вогнетриви» вже єдине промислове підприємство в Краснопільському районі. І тим більша відповідальність – зберегти робочі місця і втримати конкурентність продукції. Наше предприятие выпускает продукцию для энергетиков. Мы делаем ультралегковесный теплоизоляционный кирпич. Очень сложно в данных условиях, потому что сырьевая база для нас – это Донецкий регион. Но как нам не сложно, огнеупорные угли мы возим и оттуда, не прекращаются у нас поставки. Лебединське підприємство «Укртранспневматика» також намагається встояти. Вони випускають гальмівне обладнання для залізничного транспорту. І хоча нині об'єми впали, попри все, підприємство не стоїть на місці. Ми сьогодні освоїли нову тормозну систему для нових вагонів, інноваційних, повищеної грузоподйомності. От в цьому направленні роботи. Ми освоїли, обновили продукцію фактично на 40% за останні 2 роки. Работаем на экспорт по странам Прибалтики, увеличили экспорт. Ну, стараемся продержаться, сохранить коллектив. Конотопське підприємство «Дана» презентує виробництво бутильованої води. Смачна, структурована, найвищої якості, до того ж цілющими властивостями. Вживати її радять постійно. Менше чоловік склонен сердечно-сосудистим заболіванням, інсульту, інфаркту. На второму місці рак. Почему же эта вода, вот даже вот это исследование есть, до 38% продления жизни и до 40% притупления рака. Також конотопська чарівна вода сприяє схудненню і нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту. Неодноразовий учасник – переможець кращих товарів Сумщини і України торгова марка «Сумчаночка». Нині представляє повний каталог своєї продукції. Це результат роботи підприємства за 4 роки існування. Як завжди, асортиментні новинки традиційно високої якості, хоч і триматися нелегко. Ми, думаю, вистоїмо. Ми дуже востребовані на ринку України. Нас обслуговує, ми обслуговуємо 5 регіонів України. 5 регіонів. Наша продукція продається в Гайвороні, Умані, Полтавській області, Чернігівській області. Ми обслуговуємо город Чернігів, ми обслуговуємо город Черкаси. У нас дуже великий ринок збиту, але зараз, безусловно, криза дуже складна. І ще на добавку, звісно, в країні війна. Директор державного підприємства «Суми Стандарт Метрологія» Віктор Хярм переконаний, всі учасники цьогорічної виставки вже переможці. Вистояли у непрості для країни часи, всі мають гідну продукцію.
Далі – боротьба за ринки збуту. Люди заявляють про якість своєї продукції, а далі йде підтвердження. Останню крапку все одно поставить споживач. Та люди визначають, яким повинен бути виробник. Оце основа ринкових відносин в суспільстві. Відвідавши виставку, дає схвальну оцінку регіону і генконсул Польщі Ян Гранат. Виставка сама для себе цікава, тому що показує, чим уже Сумщина сильна. Сумщина має свої шанси, я впевнений глибоко. Тепер на товари Сумщини чекає наступний іспит – всеукраїнський конкурс «100 кращих товарів України». Леся Мусяченко, Валерій Коваленко, АТВ. З просвітницькою місією на Сумщину – позбутися позаблокового статусу, подолати в суспільстві стереотипи, які склались про НАТО, та головне – відновити роботу з Північно-Атлантичним альянсом. Про це на прес-конференції говорили представники міжнародної організації в Україні. Північно-Атлантичний альянс – військово-політичний союз держав Північної Америки і Європи, головна роль якого – забезпечення свободи і безпеки його країн-членів. Батьківщина, переконані представники міжнародних організацій, буде вразливою, доки не матиме статусу союзника НАТО. Сьогодні ми приїхали розповісти і вам, і студентам про нові кроки, які нам треба зробити після саміту, ті підказки, які нам дали, що нам треба робити, як нам треба захищати свою країну. Все в наших руках. А потім уже після того, як побачать, що ми хочемо дійсно бути незалежні, ми боремося за свою незалежність, за свою країну, нам допоможуть. Втім, навіть у цій системі є слабкі місця в механізмі. Деякі, на жаль, члени НАТО досить такі прохолодно ставляться до ідеї ширшої військової ізоляції Росії і допомоги тим країнам, які страждають від її агресії. І ми зараз в Україні маємо насамперед продемонструвати те, що ми самі можемо себе захистити, але ми даємо сигнал нашим західним партнерам, що не тільки ми можемо постраждати від того, що зараз робить Путін. На часі повернення довіри до України власними силами, бо, говорять, попередня влада навмисно гальмувала процес атлантичної євроінтеграції держави. Всі розуміють, наскільки Україна пронизана цією п'ятою проросійською колоною. Тому до того, як ми знищимо ворожу агентуру всередині України, я думаю, що вести розмову про якусь дієву євроатлантичну інтеграцію зарано. Тому мусимо розбудовувати власну армію, мусимо допомагати українському війську, мусимо допомагати контррозвідці і СБУ виявляти і притягати до відповідальності тих, хто працює на сусідню державу. Другим кроком має стати звільнення від радянських стереотипів, проведення ребрендінгу терміну НАТО. А ще? Для того, щоб нам вступити як в НАТО, так і в Євросоюз, в першу чергу нам треба подолати не тільки Путіна, але й корупційну складову серед нашої держави. Втім, мани небесної чекати не варто. На цьому робить акцент нардеп Олег Медуниця. Після настання факту російської агресії в нас немає іншого вибору, як шукати собі союзників на Заході і змінювати позаблоковий статус України і інтегруватися в євроатлантичні безпекові структури. Учасники міжнародної конференції згодні в одному – питання зняття позаблокового статусу України не підіймали б, якщо виконувався, бодай, Будапештський меморандум. Чи зможуть переконати в цьому українців – покаже час. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Іменем героя. У Сумах відкрили пам'ятну дошку почесному громадянину міста, офіцеру Олександру Аніщенку, який героїчно загинув на сході країни. Меморіал відкрили у 4-й школі, де він вчився і працював. На подвір'ї школи збираються близькі Олександра Аніщенка і ті, хто про нього тільки чув. Він був офіцером, його звати. Хоробрим. Дуже хоробрим. Віддав своє життя за нашу країну. Його немає серед живих майже півроку, але в Сумах добре пам'ятають Олександра Аніщенка. 5 травня під час антитерористичної операції під Слов'янськом він трагічно загинув, рятуючи життя пораненого товариша. За свою мужність і відвагу посмертно отримав звання почесного громадянина міста. Тепер відкривають меморіальну дошку його імені у 4-й школі, де він навчався та деякий час працював учителем фізкультури. Тут свого колегу та випускника шанують і дорослі, і малі.
Людина, яка склала свій світогляд і знала, що йдучи на цю неоголошену війну, вона знала, що, можливо, дійсно може загинути, так як, мабуть, і кожен сьогодні, хто йде на цю війну. Але прийняла це рішення і дійсно, ось, закриваючи своїми грудьми своїх друзів, вона загинула. Тож ми дуже вдячні долі, що Олександр Аніщенко був випускником нашої школи, що працював в нашій школі. Віддати шану героїчному сумчанину приїхали і керівники СБУ, де служив, і посадовці. Я бажаю вам, шановні, бути гідним пам'яті вашого випускника, колеги, друга, патріота, настоящого українця Олександра Аніщенка. Відкривають меморіал на очах у всієї школи. Окрім увічненого фото та короткої біографії, на дошці викарбувані слова. «Я хочу, щоб ви пам'ятали не тільки мої справи, а й мою душу». Саме таким був останній запис Олександра Григоровича у його щоденнику. Дуже жалко, що такі люди нас залишають. І тому те, що зараз відкрили цю меморіальну дошку, це дуже добре для пам'яті, подвига. Для теперішніх поколінь діти повинні вчитися на подвиги ушедших героїв. За радянських часів четверта школа носила ім'я підпільниці Марії Бадаєвої. За незалежної України його втратила. Нині ж керівництво школи проситиме мерію присвоїти закладу ім'я Аніщенка. Бо ж герої не вмирають доти, доки їх пам'ятають. Наталка Лисенко, Олександр Самотой, АТВ. Сумська 11-та школа носитиме ім'я свого випускника – Героя Небесної Сотні Олексія Братушки. 20 лютого сумчанин загинув від кулі снайпера на Євромайдані. Рішенням міської ради йому присвоєне звання почесного громадянина Сум посмертно. Одного року не дожив до 40-літнього ювілею. Люблячий син, чоловік і батько двох дітей. 10 років тому він залишив бізнес та вирушив на Помаранчевий Майдан. Наприкінці минулого року знову був серед активістів. Стояв у лаві барикади «Львівська брама». Згодом повернувся додому. 19 числа я вже не мог його держати. Я його упрашував: «Льоша, я тебе більше не увижу, не їдь, не їдь. Я не буду крисою». Последний раз я 20 числа с ним связался, 8:30 утра, потом разговор прервался, мобильник не отключался, но он уже не отвечал. Куля пройшла наскрізь. Рідним сказали, що смерть Олексія була миттєвою. Це попри те, що мав на собі бронежилета. Хлопці і дівчата, які просто без зброї, з металевими щитами. Ну що таке металевий щит для кулі снайпера? З дерев'яними щитами, фактично з голими руками, йшли захищати не себе, ні. Вони захищали свою мрію, вони захищали своїх батьків, вони захищали свою землю. Після змін у положенні про присвоєння звання почесного громадянина Сум Олексієві братушці його надали посмертно. Тоді ж почались клопотання про встановлення меморіальної дошки на школі, яку він закінчив, і надання їй ім'я Героя Небесної Сотні. Клопотання було підтримано Сумською міською радою і остаточно утверджено на громадських слуханнях. Великою честю для будь-якого закладу освіти є можливість присвоєння імені героя. Олексій Братушко є один із тих, ким пишається місто. Він активіст Євромайдану, Герой Небесної Сотні. Ми з вами той народ, в якому, напевне, на генетичному рівні закладена пам'ять любові до свободи. Тому, напевне, саме коли у нас з вами бандерівці охороняють синагоги, а євреї створюють загони самооборони, а татари скандують про те, що Україна, що Крим – це Україна, напевне, така нація має майбутнє. Олексія в школі жартома називали грінпісовцем за любов до довкілля і порядку. А ще згадують його загострене почуття справедливості. Від нас ідуть найкращі. Навіть це усвідомлення не полегшує біль втрати. Але треба жити далі і мати за приклад вчинки героїв нашої країни. Тож учням 11-ї школи щиро бажають стати гідними її нового імені. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Каремати, оптику і засоби зв'язку отримали прикордонники Великої Писарівки. Спонсорську допомогу стражам кордону надало Сумиобленерго. Ще один вантаж на цей раз із засобами індивідуального захисту, касками та розвантажувальними жилетами енергетики привезуть вже до кінця тижня.
Їх зустрічають як давніх друзів. Після привітань одразу до справи. Треба розвантажити мікроавтобус. Вочевидь, одному тут не впоратися. Ящиків занадто багато. Прибори нічного видіння, 4х50 розрішення, 30-кратні біноклі, радіостанції для забезпечення надіжної зв'язки. Окрім приладів моніторингу, вантаж містить господарський інвентар, каремати та дощовики. Усе, що просили, а список складається з більше десятка найменувань, енергетики привезли з собою. Решту вже за кілька днів. Ми підготовили, закупили відповідні матеріали, закупили обладнання. Воно йде як від самого простого, як кажуть, від лопат, кінчаючи там приладом нічного бачення. І сьогодні ми завезли першу партію. До кінця тижня плануємо ще завести. Ми дуже раді, що ми можемо їм допомогти, щоб вони захищали нашу рідну Україну. Слава Україні! Підприємство не стоїть осторонь проблем, що відбуваються у державі, а тому допомогу військовим вважають принциповою позицією. Цей дарунок – не перша співпраця з прикордонниками. Навесні енергетики вже брали активну участь в облаштуванні державних рубежів. Нагадаємо, рів вздовж кордону з Російською Федерацією завширшки у 4 метри здатен зупинити не лише контрабандистів, а й бронетехніку. Для цих робіт Сумобленерго надало диспаливо. Підставити плече вирішили і зараз. Дуже приємно, що наші співвітчизники не забувають про прикордонників, які охороняють державний кордон. Ця допомога дуже важлива нам. Нам привезли новітні технології, нові біноклі, радіостанції. У нас на озброєнні знаходиться все ще старого зразку, а це все нове, це ми дуже вдячні. Воно буде дуже ефективно використовуватись в охороні державного кордону. На них покладена особлива місія – втримати рубежі. День і вночі посилено пульнують кордон, за що їм безмежно вдячні жителі області. В свою чергу прикордонники висловують подяку усім небайдужим за їх увагу і підтримку. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Допомога усім миром. 15 тисяч гривень зібрали працівники КП «Зеленбу» для потреб батальйону територіальної оборони «Сумщина». На ці кошти бійцям, що несуть службу у зоні АТО, планують закупити тепловізори. Окрім цього, комунальники взялися зробити захист для бойової машини. І отут треба буде, щоб вони на болтах зв'язували усе. Понимаєш? Ну, понял. От. Коли воно буде зв'язано на болтах, тоді при передвиженні його розкручувалося. Директор «Зеленбуду» особисто перевіряє, як тривають заміри. Роботи мають бути зроблені у найкоротший термін. Дбають про своїх земляків і колег, які нині несуть службу на Сході. Один із них виконує свій військовий обов'язок на такій машині, яка називається БРДМ. Тому він попросив нас, щоб ми допомогли йому зробити акумулятивну защиту. Матеріали на цей захист надали волонтери спільно з ними. Я думаю, ми зробимо такий захист на броню. Цим самим, можливо, врятуємо життя когось. Зеленбудівці кажуть, не можуть стояти осторонь подій, що відбуваються в країні. Відтак, дії на підтримку військових вважають своїм громадянським обов'язком і без вагань підключаються до збору коштів. Ми всім миром зібрали 15 300 гривень. В сложившейся ситуации, наверное, мы не могли просто не принять участие в этой, можно сказать, помощи. Наши родные, близкие люди там воюют, некоторые из них уже отдали свою жизнь, и то, что мы сделали, это малая часть того, что мы еще, возможно, сделаем ради того, чтобы наши дети жили в мирном будущем. На що витратять зібрані гроші, вже знають. Ми вирішили не розпиляти, не тратити там на тушонку, згущенку, хоча і це потрібно. Але сьогодні бійці просять не сало і хліба, сьогодні бійці просять техніку, прибори, які їм конче необхідні. Таким приладом на сьогодні є тепловізор. Він дозволить бійцям бачити вночі. За небайдужість своїм колегам дякує директор Сумоліфту, а нині учасник АТО Євген Скоробагацький. Зізнається, ніколи не міг уявити, що буде виступати перед колегами-комунальниками ось так у військовій формі. Проте війна диктує свої правила. Благодаря вашому труду, вашим деньгам, які ви тут зібрали, то обладнання, яке нам необхідно, воно необхідно нам дуже, це високотехнологічне обладнання, яке ми ніколи не зможемо зібрати самі. На такі дорогостоючі речі ні рота, ні батальйон з деньгами не скинуться. Поэтому огромное вам спасибо за ваш труд. Большой, я считаю, огромный вклад в победу. Зеленбудівці рук не покладатимуть, бо сьогодні, окрім дбайливо вирощених квітів, сумчанам потрібна військова амуніція. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ.
Із зони АТО до стін вишу. Так, в Сумському аграрному університеті бачать соціальну адаптацію учасників бойових дій. Керівництво СНАО пропонує ухвалити закон, який буде забезпечувати реалізацію соціально-освітньої програми реабілітації військовослужбовців. Володимир Ладика переконаний, згодом ідею СНАО підтримують інші навчальні заклади, представники законодавчої та виконавчої влад. Покоління, скалічене війною, повернеться із зони АТО. Душевні та фізичні рани будуть загоюватися ще довго. Про це, напевно, знає Віктор Сергієнко. Теперішній ВО директора Інституту заочної освіти СНАУ згадує, як після війни в Афганістані світогляд набув іншого вектору. Я закінчив училище, мав робітничу професію, тобто пішов служити в армію, прийшов, звільнився вже з тією думкою, що потрібно здобувати вищу освіту. Я думаю, що і частина тих людей, яких побула, тобто вони чисто прийдуть іншими людьми. Допомогти знайти шлях у цивільному житті – завдання суспільства, яке зобов'язане воякам незалежністю. Подбати про нинішніх учасників бойових дій, посприяти їх соціальній та професійній адаптації на законодавчому рівні пропонує аграрний університет. Заочна або дистанційна форма навчання, на думку ректора, буде найбільш комфортною для бійців. Ми сьогодні в університеті готові активізувати свою роботу щодо пропозицій через суб'єкти законодавчої ініціативи, якими є президент, Кабінет міністрів і народні депутати, зміни відповідні до законів для того, щоб молода людина, яка повернулася, по суті, в будь-який час мала право вступити до вищого навчального закладу. На додачу, СНАУ має на меті створити благодійний фонд підтримки вояків, які мають бажання працювати саме у сільській місцевості. І я боюсь, що ми можемо десь попасти в таку ситуацію, що людина не зможе без підтримки навчатись, навіть якщо це буде бюджет. От бюджет, а жити? За що? Я переговорив із цілою низкою керівників аграрних підприємств, і вони підтримують такий цільовий фонд. Сама ж програма передбачає утримання учасниками АТО першої спеціальності або перекваліфікації, а також професійної реабілітації внаслідок отриманих травм. В Україні розробки такої програми аналогів немає. Саму ж ідею аграрний університет запозичив. Це спеціальна програма в Сполучених Штатах Америки, яка скерована на соціальну адаптацію. Я некоректно скажу, але молодих людей з синдромом війни. Коли вони приходять, їм надзвичайно важко адаптуватися в суспільстві. І ця програма якраз, не можу дати відповідь чому, але ця якраз програма йшла через аграрні професії. Володимир Ладика сподівається, що програма знайде відгук не лише у представників законодавчої та виконавчої влад, але й в серцях інших навчальних закладів. Ніна Поустовська, Сергій Матенко, АТВ. Спортивному товариству «Динамо» в жовтні цього року виповнюється 90 років. На жаль, через війну цього року свято з присмаком смутку. В обласному управлінні міліції відбулася позачергова конференція фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», на якій учасники обрали делегатів для відзначення заходу в Києві, обговорили завдання, згадали про перемоги. Це, прежде всього, Олімпійські ігри, які Валя і Віта завоювали золоті медалі. Це, в першу чергу, что касается олимпийских видов, и не олимпийских, это всемирные игры единоборств, где наши выступали и Резник, и Синявина, и Бережной, где также стали призерами этих игр. Проблема, що затягнулася з виплатою призових коштів сестрам Семеренко за золото на Сочинській олімпіаді, нарешті вирішена, говорить Олександр Салатенко. Уже вирішились, там виділили їм гроші призові від області. І я думаю, що цей вопрос закроється сам по собі. А також виділена земля, участки землі, як дівчатам Валі Віті, так і тренеру Шамраю Григорію. Ну, вже перерахували чи ще? Уже, да. А коли все? Що в августі місце. Та не тільки на спортивних майданчиках захищають честь країни наші спортсмени. Багато хто нині воює з агресором та терористами на Донбасі. К сожалению, да, і ми також переживаємо за наших ребят, які там вже погибли. І, звісно, хтось ранений. З нашої сторони ми предоставляємо їм безкоштовно, щоб вони займалися на спортивних сооруженнях, як починає з басейна,
этих зал и также лыжная база, что мы можем от спортивной, как говорится, организации, чем им помочь, а также и семьям, там, детям, то есть на льготных условиях они будут заниматься у нас. Сумські динамівці стають призерами на всеукраїнських та міжнародних змаганнях з таких видів спорту, як біатлон, лижі, вільна боротьба, фріфайт, дзюдо, стрільба з луку, хокей на траві. І нині не спочивають на лаврах, а готуються до чергових перемог. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Пожежа, що трапилася в одному з відділень п'ятої лікарні, забрала життя 5 пацієнтів, ще 15 отримали травми різного ступеня тяжкості. Насправді, надзвичайна ситуація, легенда. Роль постраждалих, які виконали студенти медколеджу. У рамках навчання рятували їхнє життя лікарі Центру медичних катастроф і пожежники. Маяк, маяк у 10. Жестко маяк. Проведено евакуацію 8 постраждалих. Зрозуміло. Біля лікарні зупиняються карети швидкої. Гаяти не можна ні секунди. Медики поспішають на допомогу хворим. За легендою, через задимлення на другому поверсі п'ятої лікарні постраждало 15 пацієнтів. Із них 5 у важкому стані. Зараз перевіряємо життєві функції, давлення, зрачки, реакція. Даємо кисень, інгаляція киснем. Отравляння угарним газом, перелом бідра, рана. Цим сумчанам пощастило більше. Вони при тямі і можуть говорити. Нам посоветовали сохранять спокійствие, не нервничать і держать себе в руках. Біжали, підвернула ногу. Так що отак. Ну, нам повезло, якщо чесно. По сравнению з другими ми легко відділились. Часу на прийняття рішень у медиків небагато. Постраждалих несуть одного за одним. Голова крутиться. Права рука. Рішення приймаються майже миттєво. Оксигенотерапія, інгаляція кислорода. Всі евакуйовані сюди. Тут ми проводимо на майданчику сортування. В залежності від важкості стану надаємо допомогу, евакуюємо до лікувальних закладів. А наскільки швидко ви повинні приїхати? За нормативами бригади прибувають до 10 хвилин в межах міста після отримання виклику. За кілька років Яна сама зможе рятувати людське життя. Сьогодні ж їй відведена інша роль. У мене був ушиб руки. Медперсонал дуже швидко відреагував на це, надав першу медичну допомогу. В майбутньому повністю хочу працювати, віддати своє життя допомозі людям. Про небезпеку повідомляє гудок сирени. Разом з цим перевіряють, як працює система сповіщення. За правилами, почувши такий сигнал, люди мають увімкнути радіо. Там скажуть, що саме потрібно робити далі. От тільки проблема – радіоточок у місті лишилося не так багато. У порівнянні з 92-м роком їх кількість зменшилася утричі. Ми заставили встановити всі радіоточки, як в дитячих учреждениях, тобто в школах, дошкільних учреждениях, в лечебних учреждениях. Ну і зараз проводимо роботу по убежденню населення о необхідності включити індивідуальні радіоточки в квартирах. Ну, а к руководителям обращаємося з просьбою, що думати потім ж крайні будуть вони, чому вони не оповісти. Аби бути готовими до надання невідкладної допомоги та виробити єдиний комплекс дій, такі заходи планують провести в усіх районах та містах області. Щодо п'ятої лікарні, то на випадок надзвичайних ситуацій заклад зможе прихистити у себе більше 2000 людей. Анна Світлична, Олександр Петренко, АТВ. Суми накриває безкоштовний Wi-Fi. В обласному центрі з'явилось декілька нових точок вільного доступу до безпроводової мережі інтернет. І хоча багато сумчан ще не мають про це інформації, чимало й таких, хто відчув переваги вільного доступу до всесвітньої мережі. Говорять, Суми стають більш європейським містом. Життя сучасної людини важко уявити без інтернету. Останні новини, електронна пошта, документація – все швидко, практично в режимі реального часу і без зайвих затрат. В Сумах відтепер користуватися інтернетом можна прямо на вулиці і абсолютно безкоштовно. З будь-якого гаджету, без авторизації. Зона Wi-Fi відтепер поширюється практично на весь історичний центр міста. Зараз сумчани і гості нашого міста можуть користуватися безкоштовним інтернетом в сквері біля пам'ятника Шевченко, фонтану Садко, в районі Харківського мосту, вхідної групи до парку імені Кожедуба. Потужний рівень сигналу біля Альтанки та пам'ятника Харитоненку. Ще одне зручне місце, де в очікуванні друзів можна зазирнути на сторінки всесвітньої мережі – Покровський сквер біля пам'ятника цукру і фонтану «Рідне місто». Щоправда, чимало сумчан про це ще не чули. Чи знаєте ви, що сьогодні в центрі Сум практично скрізь можна користуватися безкоштовно Wi-Fi? Ні, перший раз. Це якась благодійна акція?
Тому одразу пробують підключитись та діляться враженнями. Одну хвилинку. Так, підключається, є інтернет. Я була в Європі, там Wi-Fi на кожному шагу безкоштовний. А у нас такого не було. Це дуже зручно, дуже дякую. Доступна сеть Wi-Fi. Підключено! Інтернет! Ну, звісно, удобно. Якщо немає грошей на счету, можна написати ВКонтакті або де-нибудь там в соціальних сетях, обратитися к человеку. Це намного удобніше. Ну, не намного, але как бы... Дополнительная возможность. В Америке лично везде вообще Wi-Fi есть, то есть можно даже на обычной улице найти. В центрі Сум діє єдина мережа безпровідного зв'язку «Мерія Суми.UA» з підключенням без авторизації, яка дозволяє вільно виходити до всесвітнього павутиння всім бажаючим. Ви спеціально сидите, чекаєте когось, якось так проводити час? Так, так. У кого інтернету так немає, так, щоб ходили тут. Це зручно зараз. Мені удобно з ребенком, допустим, там і мультики посмотрети. Вона в мене така любительниця. В кафе, там, ну да, на свіжому воздухі удобно там і по роботі, там, ну, то есть, я считаю, це дуже удобно в наше время. Я думаю, що Суми становиться вже європейським містом. Це дуже удобно і дуже вигідно. Документи, інформацію, да, почту, все удобно дуже. Щоправда, говорять сумчани, не завжди і не на всі ресурси можна зайти. Справа в потужності гаджетів чи рівні сигналу невідомо. Принаймні, не лінуються шукати зв'язок. А крім історичного центру Суми, з кінця серпня Wi-Fi діє безкоштовно в центральній частині дитячого парку «Казка». Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Вже 5 років, як у Сумах з'явилося поле для хокею на траві. На честь ювілею тут влаштували перший в історії міста фестиваль хокею. Його спортивний дух відчула і наша знімальна група. Відтоді, як сумчани отримали власне поле, наше місто – епіцентр хокейного життя України. У касті схрещуть ключки гравці кращих українських клубів. Сьогодні змагання міжнародні. У спортивному двобої з'їдуться 12 команд, кожна з яких представляє різні країни світу. Окрім хокейної олімпіади, у програмі ігри та конкурси на будь-який смак є навіть власний тату-салон. Які татуїровки більше потрапили? Звісно, хокейна клюшка. Флажки України, тобто все патріотичне. За хокейним видовищем спостерігає чисельна армія вболівальників. Болію за них, прийшла подивитися, які тут нові. Дітки, як вони грають. У мене з хокеєм, я вважаю, вся життя зв'язана. У мене, я вважаю, троє дітей, дівчинки обидві. Старша ще з тренером, а менша замуж вийшла. Ну, любимо хокей усі. Якщо танцювати, то з ключками, а грати у дартс – хокейним м'ячем. Кожен із конкурсів так чи інакше пов'язаний з улюбленою грою сумчан. Наприклад, кегельбан. Він також хокейний. Шестирічному Дмитру підкорити кеглі допомагає мама, втім малий і сам маху не дасть. Чотири кеглі збили з чотирьох раз, ще один раз осталось. Для дітей дуже цікаво і познавательно, і взагалі весело. У нас просто тут вся сім'я, троє дітей, где-то вторая должна там бігати, гуляти. Син просто ходив, смотрел, наблюдав, як вони грають. От виходить тепер. А от юну Оксану сьогодні навчать новим прийомам і фінтам. Майстер-клас для дівчинки проводить особисто гравець сумчанки Яна Сітало. Метелка должна закінчуватися в кінці такой хльостки. Здесь легко, здесь больше влаживаю свою силу. Тепер я хочу тебе показати, як делать дрібель. Ти должна делать более вот так вот. Подвижение. Давай попробуєш ти. Умничка, вообще. Больше делай движением корпуса, при этом ты будешь обманывать игрока. Я хочу сказать, что спасибо нашим тренерам, что они нас учили. Они самые лучшие для нас. Родители, приводите своих детей на хоккей, потому что это очень замечательный вид спорта. И можно воспитать человека, вот, и спортсмена, будет замечательным. Хокейний клуб «Сумчанка» – яскравий приклад того, як виховати чемпіонів. Гравці нашого клубу складають основу національної збірної з хокею на траві, є призерами європейських турнірів. Як і перемоги «Сумчанки», фестиваль хокею має стати для міста доброю традицією. 5 лет как практически исполняется этому полю, и вот мы решили это мероприятие отметить первым в истории города хоккейным фестивалем. И думаю, что минимум раз в год он должен проходить в дальнейшем, а может быть даже и два раза мы будем делать и осенью, и весной. Я думаю, что мы сделаем и смешанные игры, не только детская олимпиада, должны и родители принимать участие, пробовать себя в хоккее на траве. Вот. Так что я думаю, перспективы для развития фестиваля еще множество.
За останні роки повністю змінилося декілька складів команди. На зміну ветеранам приходять зовсім юні гравці. Можливо, дівчатам, які сьогодні з легкістю ганяють смарагдовим полем, як і їхнім наставникам, пощастить піднятися на найвищу сходинку п'єдесталу. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працював Сергій Діденко. На наступному тижні передаю інформаційну естафету своїй колезі Ніні Паустовській. Гарних вихідних, залишайтесь на ТВ.